Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Чуча ТВ. Сьогодні дуже важливе корисне відео для 3D-друкарів України. Адже в наші важкі складні часи, коли відключають повністю світло, в будь-який час треба якось працювати. Працювати і вдень, і вночі, і щоб наш друк не припинявся. Особливо, якщо це стосується довготривалого друка, там 24-34 і так далі години. І як це можна реалізувати, розкажу на своєму досвіді. Як у мене все реалізовано? Ви, мабуть, помітили, ось там в куточку у мене стоїть інвентор ЄСАН. Ось з нього ми і почнемо. Ось такий чудовий інвентор гібридний приїхав до мене з Германії. Замовляв його саме там, тому що і ціна досить приємна. І, скажімо так, займався доставочкою мій гарний товариш, всі ви його знаєте, Сергій. Він виробник ідлерів та ролики Open Wheels. Дуже дякую Сергію, адже даний пристрій мене виручає постійно, коли відключається світло. Зразу хочу сказати, що даний інвертор розрахований на 48 вольт та 220 вольт. Тобто він переводить 48 в 220. Я також в Германії через Сергія докупив 12 акумуляторів АГН. Вони, як ви бачите, на 12 вольт, 100 ампер годин. Як ви бачите, вони підключені і послідовно, і паралельно. В три ряди це у нас виходить 300 ампер годин. Цього достатньо, щоб заживити десь приблизно 4-5 принтерів на 4 години. І отримуємо 48 вольт, 300 ампер годин. І це все йде на інвентор. Я також поставив ось такий чудовий стабілізатор. Він дозволяє нам отримати необхідну напругу на вході. 220-223 вольти. Бо іноді просадки бувають, якщо без нього, десь 170-180. І інвентор, звісно, буде відключатися при такому падінні напруги в мережі. Зараз ми бачимо, що інвентор йде в режимі заряду. Головний мінус подібних інвенторів, абсолютно всіх майже, полягає в тому, що в них досить низький КПД. Адже ми переводимо 48 вольт в 220, а потім з 220 через блоки живлення наших принтерів переводимо знову в 24. І, звісно, у нас йдуть досить значні втрати. Майже 30%, а то й більше. А це говорить про те, що навіть наші акумулятори, вони не відпрацьовують на всі 100%. Можна було б заживити більше принтерів, якби ми, наприклад, напряму від двох таких акумуляторів, які послідовно з'єднані, отримали б 24 вольта та заживили, наприклад, наш якийсь принтер. Бо всі принтера, які в мене стоять, вони на 24 вольт. Тому я задумався, а чи можна зробити безперебійне живлення без нашого інвентора? А саме через акумулятори напряму, а щоб інвертор їх просто заряджав. І звісно, друзі, дана ідея не нова. Багато з вас нею користуються і пишуть в нашому телеграм-чаті про це. Але в мене інша ідея. Зробити так, щоб наш принтер при відключенні світла працював від двох акумуляторів 24 вольта. Але коли світло включалося, ці акумулятори автоматично відключалися. І переходили в режим там зарядки, неважливо, але не працювали. Тобто ми їх ресурс не використовували, а працювали від мережі. І про цю схему сьогодні ми поговоримо, як це зробити просто та дешево. На прикладі всім відомого 3D-принтера Дреостола TRONSX-Y2 Pro я реалізував подібну схему. Перед нами ось такий радіатор. Звичайний від нашого принтера. А тут у нас стоїть подвійний діод шотки. Правда, це не саме найкраще рішення, адже дані діоди дуже сильно перегріваються і потребують більшого охолодження, бажано активного або дуже збільшеної площі радіатора. Тому такого радіатора буде для нього не дуже достатньо. Діод шотки – це напівпровідниковий діод, який, на відміну від звичайних, використовує не PN-перехід, а перехід метал-напівпровідник. І завдяки цьому ми отримуємо більш швидке переключення, що для нас досить важливо. Його параметри – це 200 вольт, 30 ампер. Але, незважаючи на це, він досить сильно гріється. Бачимо, що діод у нас поєднується зі стабілізатором напруги, понижаючим 300 Вт, 20 ампер. Єдине, що зразу можу сказати, що даний стабілізатор не дуже підходить, адже він йде понижаючи. Якщо сюди у нас йде напруга від акумуляторів 24 вольти,
то більше він не видасть. При розрядці акумуляторів, звісно, у нас напруга буде падати і вже складати не 24, там, а 23,5 чи 23. А це значить, що і на виході ми будемо отримувати не вище, ніж на вході. Тому краще, якщо будете збирати таку схему, беріть стабілізатор теж не менше 300 Вт, 20 ампер, але причому навпаки підвищуючий, тому що він може працювати якраз в режимі і пониження, і підвищення, і стабілізації. Ви вже, мабуть, здогадалися, як я підключив дану схему, але давайте все ж таки коротенько пройдусь. Середній провід у нас іде плюс материнської плати 24 вольти. Ось цей провід, наприклад, йде на блок живлення 24 вольти. А ось цей поєднується з плюсом нашого стабілізатора. А ось мінус від стабілізатора в мене йде також на блок живлення. А з блока живлення мінус йде на материнську плату. Як ви бачите, схема найпростіша. Вартість даного комплекту мені обійшлася в 350 гривень. Тепер давайте підключимо дроти 24 вольти до двох акумуляторів. Так, підключаємо плюс, так, і мінус. Правда, зараз буде кіска ближче цього. Бачимо, стабілізатор включений. Давайте запустимо принтер в роботу. Пішов нагрів столу. І бачимо, наскільки гріється діод. 54, можливо, навіть до 65 градусів. Тому бажано радіатор поставити більше або активне охолодження. Сам же стабілізатор майже не гріється. Як ви бачите, інвертор у нас стоїть в режимі зарядки, тобто він підзаряджає наші акумулятори. І в процесі цієї зарядки два акумулятори видають 26 вольт на вході стабілізатора. А ось на виході у нас стабільні 24 вольта, які ми виставили резистором. Принцип роботи дуже простий. Коли є живлення 220 вольт, акумулятори у нас автоматично відключаються завдяки оцьому діоду, який просто не пропускає напругу от звідси. І даний принтер живиться саме від 220 вольт, як зараз ви бачите. Але якщо ми, наприклад, зараз відключимо з вами живлення 220, відключаємо, друзі, живлення нашого принтера. І дивимося на голову, чи не буде ніяких лаків чи зупинок. Хлопці, я відключив, можу витягнути провід. Все працює, ніяких збоїв, ніяких лагів, нічого немає, все працює, просто чудово. Вставляємо назад, включати поки не будемо, перевіримо напругу на виході стабілізатора. І ми бачимо, що напруга трошки просіла, 23,6, бо є вже навантаження. І зараз у нас стабілізатор працює і принтер через наші два акумулятори, до яких ми під'єдналися. Ось така, друзі, проста схема дозволить вам зробити автономне живлення. Якщо у вас є два акумулятора на 12 вольт, під'єднуємо їх послідовно, беремо якийсь зарядний пристрій, то чи інвертор, чи будь-який інший пристрій, підключаємо його через діод, через стабілізатор і отримуємо безперебійне живлення. Є 220, принтер працює на 220. Немає 220, він автоматично переключається без похибок, без якихось проблем. Я вже перевіряв, у мене декілька діб працював даний принтер саме ось по такій схемі. Але, на жаль, реалізувати на всі принтера для свого інвертора 48 вольт я не можу, адже даний інвертор, він не дозволяє це правильно зробити. Справа полягає в тому, що у нас відбувається дисбаланс акумуляторів. Бо для 48 вольт нам треба зробити ось такі по дві пари, тобто 4 в одній колоні. А якщо ми так робимо, то у нас йде дисбаланс по всій мережі. Подивіться, будь ласка, на баланси. 13, 13, а тут 12,8, 12,8. Тому, коли ви використовуєте інвертор на 48 вольт, то, на жаль, ось така збірка працювати нормально не буде. Ви просто вб'єте свої акумулятори. Одні будуть недозаряджатися, другі будуть перезаряджатися. Тому, якщо ви хочете працювати ось так напряму від двох акумуляторів, то вам потрібен інвертор на 24 вольти, а не 48. А на цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос. До нових зустрічей. Бережіться.